За адресою Набережна Перемоги, 22, на карті Дніпропетровська можна знайти тільки бізнес-центри. Але якщо пройти трохи далі, відкриється мальовничий вид на озеро. Про це місце знають лише найзавзятіші рибалки, бо зараз у водоймищі більше пластикових пляшок, аніж води. На сьогоднішній день озеро виглядає так. Халатність громадян чи безвідповідальність комунальників? Ось у чому питання. Незважаючи на те, що багато хто проводить тут свій вільний час, територія вражає своєю недоглянутістю. Таким різноманіттям сміття може похвалитися не кожне звалище. Пляшки, пакети, недопалки, опалі гілки – перераховувати можна довго. Через непотріб на силу продирається сім'я диких качок. За даними 2007 року, територія вважається приватною власністю. Проте володарі не поспішають втручатися. Ми тут з дівчатами прогулювалися, побачили озеро. Возмутило нас немножко то, что люди приходят, люди смотрят, они рыбку тут ловят, но никто не хочет заниматься благоустройством. Ну, мы такие девочки сердобольные, нам стало немножко жалко. Мы хотим собраться просто с девочками, знакомые, без привлечения каких-либо организаций. Просто люди, которые хотят нам помочь, вот мы решили собраться в эту субботу, организоваться и провести уборку. Катерина и Лилія вирішили, що жити серед такого бруду їм не подобається, тож планують зайнятися прибиранням території. Для того, щоб повністю очистити місцину, вони хочуть залучити якомога більше дніпропетровців. Я хочу зробити акцент на тому, що у нас зібрання не політичне. У нас абсолютно аполітична організація активних громадян, які прийдуть і поубирають озеро. Предлагаю запустити таку хвилю по місту, кожну суботу збиратися в якомусь районі і убирати там, де грязно. Ми комунальні служби предупредили, що ми будемо убирати, сусідня територія теж в курсі. Комунальные службы обещали нам помочь каким-то инвентарем. Ну, в субботу в 10 утра прийдем и увидим, кто нам поможет. Утім, образ чистого міста не всім до смаку. І аргументи у противників залізні. Никогда здесь озера не было. Никогда. Вам рассказывали о другом озере. Здесь не было озера. Это кусочек залив Днепра. Ну, серьезно, скажите, почему вы решили, что... Потому что здесь сразу же найдется хозяин. Понимаете, огородит это озеро. А почему не нашелся, чтобы убрать это озеро? Потому что ждут, когда кто-то уберет. Та людей, які з радістю зустріли ініціативу активісток, все ж більше. Дівчата закликають усіх небайдужих приєднатися до прибирання 4 липня о 10 годині. Кажуть, дві зайві години сну точно не варті того, щоб це місто продовжувало конкурувати зі сміттєзвалищами. Аліна Цибульник, Володимир Позняк, новини 9 каналу.